Дрифтери знову організовують заїзди на колі біля одеського аеропорту. Декілька днів тому там встановили дві берлінські подушки, які мали стати перешкодою для гонщиків. Однак на відео, опублікованих у соцмережах, видно, що вони ж ніяк не заважають водіям виконувати маневри. Перепони на дорозі вони просто об'їжджають. За словами очевидців, така ж ситуація спостерігається на площі Дерев'янка, де у вересні встановили такі ж подушки. У міському департаменті транспорту зазначають, що проблему бачать, проте продовжити боротьбу з гонщиками планують лише наступного року.